Родина Шаховцевих та загалом родина ресторану «Велес» з початку повномасштабного вторгнення стали одним із найактивніших волонтерських центрів Кременчука. У найстрашніші часи вони об'єдналися та робили все можливе і неможливе, щоб наблизити перемогу нашої держави та допомогти усім, хто цього потребує. Ми починали з нашої команди кухарів, офіціантів, нашої родини, і потім вона зросла до дуже великої кількості людей. В день у нас було до 100-150 чоловік на території, які допомагали чистити, різати, ну, робити все, що завгодно. Ми готуємо зараз для наших хлопців, плюс передаємо на фронт різні смаколики. Треба допомога від нас для військових, ми завжди поряд. Кожен волонтер і волонтерка сьогодні – супергерої, які окрім повсякденних викликів викладаються на повну задля допомоги іншим. Армія українських супергероїв поповнюється. Завдяки програмі молодіжного парламенту Кременчука «Кременчуцька академія волонтерства» майбутні волонтери дізнались історію волонтерської діяльності родини ресторану «Велес». Ми продовжуємо реалізовувати програму Кременчуцької академії волонтерства. Ми бачили дуже велику роботу Тетяни. Це її співпраця з військовими і допомога під час трагедії на «Амсторія». Тому вважаємо дуже важливим ділитися волонтерством з різних сторін, від різних волонтерів, для того, щоб майбутні наші волонтери, наші учасники для себе зрозуміли, що їм ближче, що їм краще, що їм довподобає, і могли в майбутньому реалізовуватися у певній своїй сфері. Організаторами програми є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжного організації за підтримки Кременчуцької міської влади. Ще 2 роки тому працівниця ресторану «Велес» Катерина не могла уявити, що доля приведе її до волонтерства. І вона буде ділитися своїм досвідом із бажаючими долучитися до цього руху. 24 лютого, коли життя поділилось на до та після, зрозуміла, що треба допомагати, ми об'єднались з 7 ранку, всі тут. Відчуваю себе потрібною, бачу очі хлопців, розумію, що ми їм потрібні зараз, як ніколи. Тому що вони потребують цієї допомоги, цієї любові, якогось слова, підтримки. Після зустрічі учасники Кременчуцької академії волонтерства залишились задоволені спілкуванням та натхнені новими ідеями. Усі можуть бути волонтерами, незважаючи на вік та незважаючи на соціальний статус. Для себе я відкрила дуже багато цікавого, як вони це робили, наприклад, коли була дуже погана ситуація з «Амстором», що вони готували з молодіжним парламентом. Волонтерство – це покликання серця, хочеться перевірити на собі, як це бути волонтером, як це допомагати іншим, особливо в такому загальному плані. Наприкінці зустрічі майбутніх волонтерів пригостили смачними пончиками, які вони власноруч декорували. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.